Він повернувся з-за кордону, щоб доєднатися до лав ЗСУ. А вже наступного дня прийняв перший бій на Херсонському напрямку. За 2 роки Віталій Бурчук разом з побратимами захищав українську землю на найгарячіших напрямках фронту. Зупинитися Віталія змусило важке 3-те вже поранення ноги. Зараз захисник проходить реабілітацію в одному з медзакладів Львова. Свою історію він розповів нашій кореспонденці Христині Гашенко. Слухаєте за рівномірною довжиною кроків? Зручна швидкість? Так. І так щодня по 3 години захисник Віталій Бурчук із Прикарпаття робить усе, щоб повернутися до звичного життя. У свої 23 зазнав високої ампутації ноги. Тиск стабільний, все в межах норми. Ще трохи так похожий, можна в космос летіти. Силові вправи допомагають зміцнити м'язи. На заняттях найбільше підтримує дружина Аліна. Це добре? Так, добре. Віталій до повномасштабного вторгнення працював у Чехії. За кілька місяців до Великої війни повернувся на батьківщину та пішов до Збройних сил України. Все-таки, можна сказати, якась чуєчка мені підказала йти підписувати контракт. Повернувся в Україну якраз в той час, коли російські війська дуже сильно накопичились на кордоні. І я таки вирішив, що пора йти. І дуже сильно вгадав, я скажу. На полігоні зі своїм підрозділом боєць пробув лише 2 дні. Звичайне навчання, там відпрацювання якихось тактичних маневрів, тобто все як завжди. І ось так, 24-го по тривозі, підйом. І сіли з побратимами на броню і відправились в Херсонську область. Перший бій Віталій з побратимами прийняли неподалік Нової Каховки. Вони їхали прямо на всіх парах, можна сказати. Вони подолали дуже велику відстань за 24-ті. Це ніж 20 день і ніж 24-ті. Вони дуже серйозну дистанцію подолали. Через нерівні сили українські захисники вимушено відступили. Віталій із побратимами тримав оборону сусідніх населених пунктів. Там і познайомився з майбутньою дружиною. Якби не вони, то я б не знаю, що було б з моєю місцевості. Я не знаю, що б взагалі було. Там ми познайомилися, ми готували їсти, якщо треба було щось прасувати, стирати, все. Все, що потрібно, так як вдома, так ми робили для них. Через 8 місяців закохані одружилися. Дівчина залишилася чекати чоловіка з фронту. Віталій бився на Донецькому, Луганському та Харківському напрямках. За цей час був 2 рази поранений. 2 поранення я старався максимально швидко полікуватися і повернутися в стрій, тому що завжди спокійніше бути з хлопцями. Крапку на бойових завданнях поставило останнє, 3-те важке поранення. Торік у вересні на Запорізькому напрямку бійцю посікло руку й ногу. Через постійні обстріли евакуація з поля бою тривала 7 годин. Закинули на носілки, підняли, пройшли декілька метрів, тут або якась FPV, або якийсь снаряд падає близько, відповідно всі на землю, там далі переждали обстріл, перетерпіли, далі декілька метрів підняли, прийшли і так все по колу. Потім реанімація, операції та реабілітація. Для відновлення знадобилося понад 2 місяці. Навантаження фізичні терапевти підбирали Віталію індивідуально. В даному випадку ця ампутація потребує більше зусиль в реабілітації і більшої наполегливості в роботі. Тому що це є висока ампутація, де є в нас кульшовий модуль, є колінний модуль. Зараз чоловік звикає до нового життя з механічним протезом. Можу присідати, можу на стільчику сидіти, всякі цікаві маніпуляції робити. У мене тепер розтяжка класна. Подружжя стійко переживає випробування разом і, головне, з вірою у майбутнє. І я надію, що в подальшому у нього буде все супер, у нас буде все супер. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.